Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Відтермінували мінімум на 2 роки. Кабмін відклав своє рішення про обов'язкове переведення з 1 вересня соцвиплат і пенсій на банківські картки. Безпечний відпочинок. Держпродспоживслужба разом з освітянами інспектує пришкільні табори. Їх працюватиме в області майже 300. Священні тварини не для м'яса. Вайшнави Дніпропетровщини купують корів, аби ті не потрапили на бійню. Платити не треба, вікових обмежень жодних. У Дніпрі відкрили безкоштовну школу тенісу. Про це та інше більш детально. Чергові наслідки негоди. У Дніпрі на проспекті Яворницького одночасно в кількох місцях провалився асфальт. Ями утворилися ще вночі поблизу будинку номер 33, що біля станції метро Музейна. Їх комунальники обнесли огорожами. У такому стані ця ділянка в середмісті Дніпра і дотепер. Нові зливові каналізації бути. За тиждень через двомісячну норму дощу чимало вулиць Дніпра залила вода. Тож, звітують чиновники, вже почали будувати нові дощопримачі там, де їх раніше не було. Перша на черзі – вулиця Мандриківська. На 200-метровій ділянці зроблять 7 каналізаційних колодязів та понад 20 дощоприймачів. Після будівництва системи тут упорядкують територію, укладуть новий асфальт і змонтують бордюри. Вартість одного колектора – майже 14 мільйонів гривень. Тут ґрунтові води достатньо високо, і будівельникам буде непросто будувати в таких умовах. Але я думаю, що в них все вдасться. Крім того, тут на вулиці Мандриківській, як ви вже чули, взагалі проблема з цим колектором ще з радянських часів. Тобто зараз ця проблема буде вирішена шляхом будівництва колектора. Починаючи з минулого року, ми почали активну роботу в цьому напрямку. Ми замінили ливневий колектор по вулиці Крестьянський спуск, по вулиці Янтарній, на жилмасиве Парус в районе улицы Мониторной и на улице Богомаза. Відлетів на десятки метрів. Вночі 4 червня у Кам'янському сталося смертельне ДТП. На вулиці Михайла Грушевського Ауді на великій швидкості збила пішохода. Чоловік рухався переходом і побачив автівку в останній момент. Зупинився, але не встиг відскочити. Удар був такої сили, що тіло відкинуло на кілька метрів. 28-річний водій не побачив пішохода на погано освітленому переході. Він почав гальмувати вже після зіткнення. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід 93-го року народження від отриманих тілесних ушкоджень помер в кареті швидкої медичної допомоги. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Здавали екзамени на замовлення. Поліціянти викрили 2 іноземців, які намагалися за гроші скласти іспити за інших студентів. Для цього чоловіки використовували чужі паспорти, тобто складали іспит одні особи, а бали зараховувалися іншим. Правоохоронці вилучили чужі документи в шахраїв. Докази направили на експертизу. Також у поліції встановлюють інших людей, причетних до шахрайської схеми. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження, яке передбачено частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування. Відтермінували мінімум на 2 роки. Кабмін поки відклав своє рішення про обов'язкове переведення з 1 вересня соціальних виплат і пенсій на банківські картки. Новація стосувалася всіх пенсіонерів, крім малобомбільних, інвалідів першої групи та людей 80+. Нагадаємо, про це йшлося у постанові від 29 березня 2021 року. Проте за 2 місяці урядовці передумали, що стало причиною і як українці отримуватимуть свої кревні далі в сюжеті.
Вікторія Полішко працює листоношею, доставляє дніпрянам свіжу пресу, листи і приносить пенсії та соцдопомогу. Каже, роботою задоволена. Багато часу проводить на свіжому повітрі і має велике коло співрозмовників. Зізнається, розмови з пенсіонерами її не обтяжують. Навпаки, рада приділити літнім людям трохи часу. Общення проходить дуже добре. Не тільки я можу видати їм пенсію і субсидію, а можу і щасливо поговорити, постояти. Вони мені можуть немножко розказати про своїй житті, тому що їм хочеться общення, вони самі вдома. Не з ким поговорити. З півтора десятки пенсіонерів саме стільком людям Вікторія розносить пенсію готівкою додому. І останнім часом пенсіонерів хвилювало питання відкриття рахунків у банках та виплата пенсій на картку, каже листоноша. Відповідну постанову уряд затвердив у березні поточного року. Непокоїлася і дніпрянка Ніла Носік. Говорить, походеньки по різних установах стали б для неї нездійсненною місією. Я дуже часто болію зараз. Я взагалі, в принципі, на одних лікарствах. Вот. І когда мне приносят домой пенсию, то я очень благодарна им, конечно, потому что мне идти некому. І вистаювати там очередь на главпочтамті теж нікому. Ба більше, справа не лише у віці, здоров'ї та неспроможності оформити картку. Як з'ясувалося, до новацій не готова і банківська система. У червні пенсію отримають 146 тисяч пенсіонерів Дніпропетровщини. Майже половина з них проживає там, де відсутні банкомати. В нашій області 1400 населених пунктів з кількістю жителів кожним до 2000. І в цих населених пунктах відсутствують банкомати і банківські отделения. Соответственно, пенсионеру для того, чтобы получить наличку или для того, чтобы получить соцвыплату или пенсию, необходимо ехать за свой счет в районный центр. Загалом в Україні й досі не мають доступу до банкоматів 13 мільйонів українців. Це і стало вирішальним аргументом, що позначився на рішенні Кабміну. Тож 26 травня на засіданні урядовці відтермінували перехід на 100% виплату пенсій та субсидій на банківську картку з 1 вересня 2021. Доставка пенсій має відбуватись максимально комфортно для людей. Перехід на отримання пенсій з готівкової у карткову форму має відбуватись поступово, реалізовуватись як право людей, а не зобов'язання. Отже, ще два роки, як мінімум, до 1 січня 2023 року українці зможуть отримувати державні виплати у готівковій формі з доставкою додому. Альона В'ятрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Відпочинок має бути безпечним. Цьогоріч на Дніпропетровщині відкриють 276 пришкільних таборів та 11 заміських. Представники Держпродспоживслужби разом з фахівцями Дніпровського управління освіти проінспектували школи обласного центру. Окрему увагу звертали на дотримання санітарно-епідеміологічних вимог. Які недоліки помітили – детальніше в сюжеті. У Дніпрі та області поступово відкриваються шкільні табори. Одні вже працюють з 1 червня, інші почнуть із 7-го. Наскільки готові вони до прийому дітей, перевіряють фахівці Держпродспоживслужби та Дніпровського управління освіти. Спочатку завітали до НВК номер 12. У літньому таборі, що розташується на його базі, планують оздоровити 75 дітей. Це тут правила обробки рук антисептиком, це зрозуміло. Але сама пляшечка, яку ви використовуєте з антисептиком, повинна мати виробничий маркування, де позначено, що це саме антисептик, спиртовмісний антисептик. Комісія першочергово звертає увагу на наявність антисептиків, масок та місць для їхньої утилізації. Також перевіряючи окреслені місця для дотримання дистанції в кімнатах відпочинку та їдальні. Біля умивальників повинні бути або електро, або паперові рушники. А, от тепер запрацював. От директор так піднесла руки, вже запрацював. У їдальні НВК номер 12 без проблем, каже директорка, можуть розміститися 150 дітей. Тому 75, які будуть відпочивати в таборі, розсаджуватимуть на відстані 1.5 метра. Вам необхідно якісь розмежування візуальні вигадати, можливо, маркування додатково встановити, для того, щоб діти розуміли, яким чином вони будуть розсаджуватись. Після інспекції кімнат, ігрових, медпункту та їдальні керівництво закладу дають рекомендації щодо усунення недоліків. Усе це, запевняє директорка, зможуть ліквідувати найближчим часом. Особливо важливі зауваження щодо дотримання необхідної кількості дітей у кожному приміщенні.
що ми обов'язково зробимо. Ще один заклад, який проінспектували – Дніпровська школа номер 89. Там на порозі, як годиться, усім вимірюють температуру, так демонструють готовність відкритися вже з понеділка. Загалом тільки у Дніпрі цьогоріч планують відкрити 106 пришкільних таборів. Переважна більшість з них почне працювати із 7 червня і тільки два – з 28-го. Для дітей організовуватимуть екскурсії та мандрівки. У таборі вони зможуть відпочивати протягом 14 днів і не менше 8 годин щодня. Матимуть і триразове харчування. Оплата за перебування в таборі передбачена лише за харчування у розмірі половини від її вартості. Тобто 50% сплачують за харчування триразове батьки і 50% компенсуються за рахунок міського бюджету. Це діти мають бути шкільного віку від 6 до 18. Але як ми бачимо, що попитом користуються саме діти початкової школи, це вік дітей від 7 років до 11. В області у 2021-му відкриються 276 шкільних таборів. Це втричі менше, ніж було до карантину. Працюватимуть і 11 заміських, де діти відпочиватимуть цілодобово. Було надано рекомендації щодо таких моментів, як дотримання кількості дітей в приміщеннях, адже ми знаємо, що під час карантинних обмежень в приміщенні закладу повинно бути не більше, ніж 15 осіб. І надано рекомендації щодо розміщення меблів в цих приміщеннях, і ліжок, і тих столів, які розміщені в їдальні, аби мати змогу дотримуватися фізичної дистанції. Пришкільні табори області, кажуть фахівці Держпродспоживслужби, перевірятимуть і під час їхньої роботи. Юлія Демченко, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Понад 2000 нових випадків. Стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільше хворих у Запорізькій, Дніпропетровській, Київській, Рівненській областях та столиці. Станом на 4 червня в нашій області підтвердили 156 нових випадків інфікування короною. Найбільше нових недужих у Дніпрі, Кривому Розі, Жовтих Водах та Кам'янському. А подолали ковід майже в четверо більше людей, ніж захворіло – понад 500 мешканців. А от щепили від ковіду вже майже 2 мільярди людей по всьому світі. За даними американського інформаційного агентства Bloomberg, у середньому щодня вводять 35,5 мільйонів доз різних препаратів. А долучилися до вакцинації 176 країн світу. В Україні ж кількість щеплених перевалила за мільйон. На Дніпропетровщині імунізували вже майже 105 тисяч людей. У Дніпрі провели в останню путь екс-головного архітектора міста Ігоря Богданова. Він помер від коронавірусу вночі 3 червня на 67-му році життя. Прощалися із діячем біля будинку архітектора. Туди прийшли родичі, друзі та колеги померлого. Ігор Богданов – заслужений архітектор України. З 1998 по 2004 рік обіймав посаду головного архітектора Дніпра та з десяток років був головним архітектором області. Він спроєктував цирк на Січеславській набережній, композицію «Дзвони Чорнобиля». Розробив і новий генплан Дніпра, над яким він працював спільно з директором проєктного інституту «Гіпроград» Юрієм Білоконем. Він був крайне доброжелательним ко всім людям. У нього не було врагів. Височайше професіональне качество, знає проблеми строительство во многих, и организацию, кстати говоря, и организацию этого процесса. Наша дружба строилась на профессионализме, который, собственно, нас и свел по жизни. А как по жизни, то это прекрасный человек, прекрасный педагог. Такое знаменательное сооружение, как Крутогорный, знаменитая визитная карточка башни. Это тот след, в котором он участвовал. Послугу виїзної мобільної правової допомоги запровадили у Дніпрі. Юристи надаватимуть безкоштовні юридичні консультації мешканцям міста. Зустрічі будуть проводити у бібліотеках різних районів щочетверга раз на тиждень. Розклад консультації та адреси проведення можна знайти на сайті міської центральної бібліотеки.
Загалом нам до нас люди звертаються з різними питаннями. Ну, як правило, це питання, пов'язані з приватизацією квартир, приватизацією земельних ділянок. Дуже багато питань спадщина, тому що це дуже актуально. Люди приходять і не знають, куди їм йти. У Кам'янському завершився щорічний конкурс громадських ініціатив бюджету участі. Цьогоріч містяни подали 79 проєктів. Втім, через порушення правил конкурсу до голосування допустили тільки 61. За них кам'янчани голосували впродовж 2 тижнів. Зрештою, обрали 11 кращих. Про громадські ініціативи, які здобули перемогу, далі в сюжеті. Серед тих, кому пощастило здобути перемогу у 2021-му – Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Її проєкти в категоріях «Екологія», «IT та культура», а також «Інфраструктура» посіли 2-е місце. Автори зазначають, бюджет участі допоможе зробити книжки доступнішими для містян. Наше бажання було таке, щоб упростити доступ к нашим бібліотекам і людям, колясочникам, людям з інвалідністю доступ був відкритий. Ми закупимо сканер для книжок. Для сканування газети ми придбаємо фотоапарат. Другим етапом закупимо обладнання для зберігання цієї інформації і подальшому ми будемо розміщувати її на нашому сайті. От у ліцеї номер 13 незабаром з'явиться новий спортивний майданчик. Нині ж дітлахи займаються на полі, яке за півстоліття існування вже зносилося. У ліцеї, кажуть, серед учнів чимало переможців та призерів змагань різного рівня. А з оновленням матеріально-технічної бази, розповідає вчитель фізкультури Олег Телятник, юні спортсмени досягнуть ще більших результатів. Ми плануємо побудувати багатофункціональний майданчик, який буде включати декілька видів спорту. Це в основному ігрові Віди спорту – баскетбол, волейбол та міні-футбол. Ми кожен день моніторили ці голоси, залучали якомога більше друзів, колег, родичів, тому дуже-дуже-дуже хотіли перемогти. Переможців обирали в 4 категоріях – екологія, IT та культура, просвіта, охорона здоров'я, фізкультура та спорт, інфраструктура. На втілення у життя 11 кращих проєктів з міського бюджету Кам'янського витратять майже 2,7 мільйона гривень, кажуть у департаменті економічного розвитку. Ми задоволені, що проєкти в цьому році дуже цікаві, вони не тільки такі формальні придбання чогось, так? Вони вийшли за ці межі, це і проведення заходів, екологічні проблеми. Сьогодні ми готуємо проєкт рішення міської ради, в якому кошти будуть передані головним розпорядникам коштів і вже будуть розпочати конкурсні процедури, після яких буде реалізація проєктів. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 16 тисяч кам'янчан, а майже 27 тисяч людей віддали свої голоси на користь тієї чи іншої ініціативи. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони гуляють полем, скільки заманеться, і мають догляд не гірший, ніж хатні улюбленці. У селищі Чернеччина Магдалинівського району в екопоселенні Вайшнавів корів шанують як священних тварин. Рятувати їх від забою віросповідувачі одного з напрямів індуїзму почали 10 років тому. Тепер мають сотню тварин. Частину поселили у Миколаївській області, іншу – на Дніпропетровщині. Юлія Демченко побувала в екопоселенні Вайшнавів та дізналася, як живуть там священні тварини. Серед густої молодої трави на великому пасовищі стадо корів. Побачивши людей, тварини підходять знайомитися. Обнюхують штатив та камеру оператора. Корови звикли. Люди приносять їм смаколики, тому не бояться гостей. Усіх корів рятували від забою вайшнави – віросповідувачі одного з напрямків індуїзму. М'яса вони не їдять взагалі, інша справа – молочні продукти. А корів-годувальниць вважають священними, тому вже майже 10 років викуповують у власників, аби ці не здавали їх на бійню. Мають послідовників по усій країні. Ця от коровка, вона перша коровка в нашому стаді. Продають господарі почасти стареньку худобу і таку, що вже не сили доглядати. Зараз у притулку майже сотня корів. Частина з них мешкає у притулку в Миколаївській області. Інша насолоджується життям на полях Дніпропетровщини. І кожна корова на особливому рахунку. Ми давно думали про те, що потрібно якось позаботитися о коровах. Це от в нашому ученні говориться. І потім
одні люди із села говорять, що ми не можемо більше содержати. Вона була настільки больна, от бачите, навіть у неї уші були виєдені від авітаміноза, боліли. І ми її взяли, відходили, викормили, і от від неї пішли ноги корови, які в нашому стаді вже родились. Тепер у тварин райське життя. Гуляють на пасовищах, скільки заманеться, а підгодовують їх смаколиками, зібраними на екологічно чистих полях. Це органічна редиска, їй ми кормимо коров, зараз йде збір урожаю редиски. В екопоселенні вайшнавів, кажуть, спочатку займалися землеробством, вдосконалювали духовні практики. Однак згодом зрозуміли, господарство без корови не самодостатнє. Коли приїжджав до нас один з духовних учителів, Бхакти Вігьяна Госвамі, его имя, он подошел к лидеру нашего проекта и сказал, вот все у тебя хорошо, но у тебя нет коровы. А в древности в доме духовного учителя всегда была корова. І от з цього моменту, в принципі, у нас і появились корови. З коровами, кажуть, порається лише одна людина. Автоматику для догляду взагалі не використовують. За таку турботу тварини щедро віддячують молоком. Того, що дають 10 корів, вистачає щонайменше для щоденного раціону 70 людей. Тому, коли треба викупити чергову підопічну, вайшнави викладають за неї середню ринкову вартість. Це зараз майже 20 тисяч гривень. Некоторі продають як молочну корову дорожче, а некоторі приїжджають і шантажують. Ви ж не хотите, щоб ми віддали м'яснику цю корову, тому платите більше грошей. За екологічно чистим молоком, що дають щасливі корови, приїжджали до вайшнавів навіть підприємці, але його не продають. Кажуть, використовують молоко тільки для власних потреб. До певних релігійних свят з нього готують понад 1000 різновидів смаколиків. Але головною цілющою стравою вважають масло гі. Це квінтесенція молочних продуктів, топлене масло. Воно може хранитися годами и столетиями. Аюрведа, древняя наука о здоровье, она говорит, что топленое масло, когда мы готовим, правильно готовим, правильно употребляем пищу в нужных количествах, оно растворяет холестериновые бляшки. Аби люди зрозуміли, що тримати корову економічно вигідно, ініціатори екопроєкту зараз пропонують селянам взаємодію. Їм готові віддавати корів на утримання, а потім гарантовано викуповувати в них молоко. Співпрацювати хочуть, зокрема, з мешканцями кількох навколишніх сіл Магдалинівського району. Таким чином, переконані, і корови будуть завжди влаштовані, і селяни за грошима. А шанувальники натуральних продуктів матимуть справжнє корисне молоко. Юлія Демченко, Роман Івашинов, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відкрили безкоштовну школу тенісу. Вона для дітей і дорослих. Вікових обмежень жодних. За заняття платити не потрібно, а весь необхідний інвентар, м'ячі та ракетки надає спортшкола. Як навчають на тенісному корті, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. Ці хлопчаки та дівчата тільки-но навчаються тримати тенісну ракетку і бити по м'ячу. П'ятирічний Михайло ділиться, йому до вподоби грати тут зі своїми однолітками. Мені подобається великий теніс, тим, що можна тут бігати, соревнуватися. А шестирічна Ліза мріє навчитися грати в теніс так само професійно, як і її старший брат Владислав. Мені подобається захльогну, високе піднімання колін, ще пригадні скакалки. Дітлахам допомагає опановувати основи гри тренер Олег Дарко. Каже, спочатку юних тенісистів навчають спритності та координації. За малышами цікаво наблюдати, цікаво вести заняття. Звісно, перші дії – це те, що вони роблять, навчаються ловкості, координації, скорості. Держать ракетку, ловити м'яч, набивати м'яч, бросати м'яч. Всі сопутствуючі упражнення. Для того, щоб в дальнейшому потім вже вчитися грати в теніс. На сусідньому корті тренуються доросліші тенісисти. Ось так б'є по м'ячу 11-річна Вероніка Волкова. Вона вже 5 років займається цим видом спорту і хоче бути схожою на українську зірку тенісу Еліну Світоліну. Мені подобається дух турніру. Сам теніс мені дуже подобається. Я вважаю, що виграє той, хто грає на один удар більше, ніж свій суперник. А це на корті 14-річна Дар'я Бабіченко, чемпіонка і призерка багатьох всеукраїнських турнірів. Дівчина зі спортивної тенісної династії. А її життя – це тренування, змагання і переїзди. Режим – це рутина. Це майже не хвилини свободного часу. Це складно, але ти звикаєш і
Якщо тобі це подобається, то ти від цього кайфуєш. Спортшколу створили кілька тренерів, кажуть у Федерації тенісу Дніпропетровської області, бо прагнуть, аби рівень дніпровських спортсменів став вищим. Ми працюємо достатньо давно, тому у кожного вже опит роботи там більше 20 років. Просто там как бы последние там полгода решили объединиться. Мы начинаем как бы отбирать и набирать детей от 4 лет. Ну, есть в практике, конечно, и 3,5. Нужно смотреть по ребенку, потому что все индивидуально. Есть ребенок, он в 3,5 уже фокус ловит, то есть он смотрит на мяч, он двигается. Есть детки, которые чуть позднего развития. Занятия безкоштовні. Тренування у літній період проходять на корті, що на набережній Перемоги, 13. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на сьогодні. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули від агресії Росії проти України. Війна на сході країни забрала життя понад 240 неповнолітніх та покалічила сотні дітей. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Пам'ятайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть своїх близьких та до зустрічі в ефірі.